Вітаю вас, друзі! З вами програма Сторінками Біблії і її ведучий Михайло Феєр. Дуже радий знову бути з вами і радий продовжувати, продовжувати наше спілкування про дуже актуальні теми. Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма Сторінками Біблії на радіо М. Почну з коротенької історії. А внучок питає свого дідуся і говорить: дідусю, мені здається, що всередині мене воюють два вовки. Один з них білий і такий досить добрий, а інший чорний і злий постійно. І він запитує дідуся, каже: я не знаю, який з них переможе. От. Дідусь йому відповідає, переможе той, якого ти будеш годувати найбільше або найчастіше. І, друзі, сьогодні ми з вами будемо говорити про певну боротьбу, боротьбу, яка відбувається в кожному з нас всередині. І навіть більше того, я назвав цей ефір приховані причини внутрішньої такої боротьби або людських конфліктів. Я думаю, що ця тема дуже актуальна і дуже буде нам корисно сьогодні позадавати собі, можливо, такі запитання, які десь незручні, десь можливо діагностичні. Але при цьому всьому вони можуть послужити нам. Для того, щоб робити якісь певні приймати якісь певні рішення і рухатись до росту, до розвитку, до змін, от хотів би почати з такого запитання, друзі, для вас чи бували у вас ситуації, коли через сильне бажання щось отримати чи досягти, ви відчували роздратування або навіть гнів до інших людей? Як це впливало на ваші стосунки з ними? Подумайте, будь ласка, чи бувало у вашому житті щось таке, що ви дуже сильно хотіли? І не маючи цього або не отримуючи вас дратували інші люди навколо. Чи бувало у вас таке? Можу сказати про себе, що в мене бувало. І насправді дуже неприємне відчуття і дуже неприємний стан, в якому ти знаходишся. Чому я це запитую? Ми продовжуємо з вами проходити далі через післення до Якова. І е, сьогодні ми почнемо з вами розглядати четвертий розділ, в якому дуже цікаво починається. Звернення Якова до, до церкви, до людей. І починається воно, власне, ось такими словами: звідки війни, і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідти, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших тілах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути. Ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите. А щоб розтратити на вашій пожадливості. Перелюбники й перелюбниці він говорить хіба ви не знаєте, що любов світу це ворожнеча проти Бога? Адже хтось хоче, хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів в той дух, який осолився в вас, та більшу дає благодать через те, й говорить Бог гордим противиться, а покірним чи смиренним дає благодать. Друзі, ось такий текст сьогодні для нас, і це не весь текст, але на початку, я думаю, достатньо. Яків звертається до церкви тодішньої своєї, до людей того часу, і я впевнений, що це актуально для нас сьогодні. Він говорить, чому між вами ворожнеча, Чому між вами війни? Чому між вами сварки? І він говорить, чи не від того, що ви прагнете якісь особисті речі? Щось у вас приховане є, і тому між вами є ворожнеча. І саме так я сьогодні назвав наш ефір, як перемогти внутрішню боротьбу. Як перемогти або визначити ідентифікувати ці внутрішні причини наших конфліктів? Згадується мені одна історія, яку я колись десь давно читав про двох генералів Бракстона Брега та Гері Ханта. Вони опинились по різні боки у громадській війні в США дуже давніх е 800-х роках. Спершу їх єднала велика дружба. Вони навіть були майже братами, так себе називали. Однак, з початком війни кожен із них став на набік. Своїх переконань, один за конфедерацію, а інший за союз, і хоча між ними не було особистої ворожнечі, їхні принципи та лояльність розділили їх, змусивши їх бачити один одного ворогом. Один з них, здається, хан так і написав: що якщо він не змінить своєї думки, тобто його товариш, то проллється багато крові. Буде е, кр... так дослівно, кров може пролитися як вода. Уявіть собі, вчора дружили, е, були братами. Розділяли якісь спільні цінності вже сьогодні. Їх щось розділило вже сьогодні, що стало причиною їхньої ворожнечі і такої от продовження їхньої дуже непростої складної історії. Отже, яків задає запитання: війни і ворожнеча. Наслідок чого? Або результатом чого є між нами ці конфлікти? І він відповідає в другому вірші. Написано: ви прагнете і не маєте, вбиваєте заздрити і не можете осягнути. Ворогуєте, воюєте, не знаєте тому, що не просите. А перед цим він каже, що ваші пристрасті, ваші пожадливості є причиною ваших ворожнеч. Як і в у нас сьогодні, друзі, звідки виникають усі ці конфлікти та суперечки? Звідки вони беруться? І він пояснює декілька моментів, що першою або одною з причин того, чому це з'являється, є наше внутрішнє бажання. Є, я би навіть так сказав більше, є наші приховані бажання, пристрасті, які нерідко. А часто керують нами? Чи можемо ми з цим погодитись? Запитання сьогодні буде для всіх нас, для кожного з нас. Чи є ці конфлікти в моєму оточенні з різними людьми? Можливо, деякі з них ще не стали такою масштабним конфліктом, а... але деякі з них вже, можливо, є мої пожадливості, мої внутрішні бажання, які я приховую. Можна, хтось би це назвав потаємним життям, закритою кімнатою для інших. Чи можете ви згадати, що в вашому житті були люди, з якими ви втрачали стосунки, чисто тому, що вони занадто багато задавали запитань, занадто глибоко хотіли залізти в ваше життя і зрозуміти ваше серце або ваш розум, і вам було це некомфортно. Але одна з причин, чому Яків тут все пише: він говорить: між вами сварки і війни, і я думаю, тут можна зрозуміти слово війни не тільки як фізична війна, а війни можуть бути в контексті сварок, в контексті неспілкування, в контексті е, таких. Вербальних або невербальних, якихось якоїсь поведінки. І він говорить, між вами ці війни, тому що у вас є дещо про що ви не говорите, але чого сильно бажаєте. Це породжує заздрість, це породжує ненависть, та ви про це не говорите. До речі, цікава була б аналогія, що саме цей автор він пише в попередніх текстах про те, що ми не ходимо в світлі, тому не маємо спілкування один з одним. І це теж дуже цікавий для нас виклик. Біблія вона акцентує увагу, що. Ми часом не маємо спілкування один з одним. Ми ворогуємо, ми, ми конфліктуємо, тому що не ходимо в світлі, подібно як сам Бог у світлі. І одне з його побажань він каже: якщо будете ходити в світлі, подібно як сам Бог в світлі, то будете мати спілкування один з одним, і тоді кров Христа буде мати силу змінювати, стіляти і визволяти від певних таких побажань. Отже, часто ми прагнемо задовольнити свої власні амбіції. Досягти успіху будь-якою ціною або ж заздримо тим, хто має щось, чого нам здається, нам бракує. Усе це веде нас до суперництва, роздратування, а врешті-решт до ворожнечі. Такі війни розгортаються не лише між нами і іншими, але й усередині нас, створюючи відчуття дискомфорту та незадоволення. Я думаю, що кожен з нас так чи інакше в тій чи іншій ситуації відчував себе е, не таким благословенним, не таким. Е, Можливо, не в такому доброму стані, як хтось інший навколо, і здається, в нього легше життя іноді серед народу. Ми так жартома говоримо ось за тим забором, травичка зеленіше, і нам завжди здається, що комусь живеться або а, краще, або а, умови якісь вигідніші. І саме тому як і говорить, тому що у вас є всередині ваші пожадливості або бажання, які вас руйнують. Вони і є причиною ваших конфліктів і вашої ворожнечі. Коли я читаю притчі 24, 27 розділ, то там написано так: лютість жорстока і гнів палючий, але хто встоїть перед заздрістю, я розумію, наскільки важко протистояти таким внутрішнім пристрастям, які часто е, руйнівніші за зовнішні обставини. Тому Яків нас тут якби попереджає, і ми вже з вами, знаємо з вами, якщо ви дивились попередні наші ефіри, то ви вже з контексту розумієте, що Яків це пастор церкви, який наставляє свою. Церкву вони в Росіяні. Так починається книга Якова 12 племенам Ізраїля в Росіяні. Тобто, люди не поруч один з одним, вони проходять певні труднощі і випробування. Але як ми бачимо протягом всієї книги Якова, в них дуже такі, знаєте, повсякденні виклики контролювати свій, свій язик. Він говорить, в попередньому випуску ми про це говорили, що тим язиком, каже, або тими вустами, якими ви благословляєте Бога, тими проклинаєте людей. І сьогодні він так цікаво говорить про те, що між вами є сварки, заздрощі. Чому? Тому що є потаємне життя, є потаємні кімнати, які ви нікому не відкриваєте, навіть Богу не довіряєте. І, до речі, це виливається в ваше молитовне життя. Ось ми читаємо третій вірш. Ви просите і не одержуєте, бо не на добро просите. А щоб розтратити це на вашій пристрасті. Тобто, як може виглядати молитва не на добро, як і підкреслюю, що мотиви ваших прохань дуже важливі. Не тільки те, що я прошу, але те, як я прошу, але те, чому я це прошу, дуже важливо. І цікаво, що Бог, як всемогутній творець, всезнаючий суверенний Бог, він наперед знає мотив нашого серця, чому я прошу одне чи інше? Якщо я прошу Бога про щось для власної вигоди. Без уваги до його волі, наприклад, чи до інших потреб інших людей, то така молитва може залишитись без відповіді. Я в свого роду або свій час досліджував тему молитви, і я знаю, що у Бога є, начебто, три відповіді на молитву. Одна з них це відповідь так, коли я прошу, молюсь з правильними мотивами, з правильним серцем, з правильним відношенням, Бог відповідає так і посилає те, що я просив. Є інша відповідь Божа, це коли я не досліджую Його волю, коли я не шукаю Його волі, коли я тільки керуюсь своїми якимось гріховними пожадливостями чи амбіціями. Бог говорить ні. І є третій варіант відповіді: Бог іноді говорить: зачекай. Не час або час ще прийде. Бог знає наше серце, і тому Він, коли він бачить його, коли ми шукаємо власного задоволення він теж це може легко ідентифікувати. Це може вести до розчарування. Якщо ми намагаємося задовільнити свої бажання, а не Божу волю. Тому Яків тут починаючи, говорити між вами ворожнеча, тому що ви заздрите одному, тому що у вас є потаємні скриті бажання, і він потім продовжує, але це впливає не тільки на, на вас тут по горизонталі, це впливає на вашу вертикаль. Ваші молитви стають кривими. Ваші прохання до Бога стають егоїстичними тільки про себе думаєш, тільки про свій особистий стан. Я розумію, що хтось з вас міг би апелювати. Ну, врешті, якщо ти не любиш себе, то важко любити інших. Це правда. Але ми маємо теж погодитись з тим, що ми, ми себе любимо занадто сильно і занадто багато. Ми а, хотіли би, щоб весь всесвіт, я не знаю, Бог, всі всі сили а, можливі і неможливі. Служили і послугували нам, щоб нам тільки було добре. Але справжнє така, можна сказати, справжнє благословіння це тоді, коли ми бачимо потребу інших і готові на неї відповісти, коли ми можемо бути корисними. Не тільки коли ми споживачі, але коли ми можемо віддавати. Тому, як я тут підкреслюю дуже цікаву думку, що, на жаль, коли ми приховуємо певні. Свої пожадливості, певні свої, своє таке потаємне життя, але це виражається в заздрощах, в конфліктах, в війнах один з одним. То він говорить, на жаль, цей стан переходить або демонструє наші стосунки з Богом, що чітко видно через криві такі егоїстичні молитви. Господи, дай мені, зроби мені, послужи мені. І знаєте, що найнебезпечніше в цьому стані? Коли Бог відповідає Ні. Або Бог говорить, почекай. Ми говоримо, Окей, Боже, я пішов далі шукати. Не відповідаєш ти, я найду відповідь, відповідь десь інде. І насправді це теж показник, що хто є головним, що не, я не вважаю Бога абсолютом свого життя, і, і я не готовий зупинитись з відповіддю, почекай або ні. І я готовий просто пробивати наступну стіну, просто тому що я впертий і я хочу досягнути того, чого я хочу. І це ще одне свідчення, чому ми можемо втрачати, втрачати, втрачати навколо себе людей, близьких, друзів, порадників, тому що ми вперто ліземо туди, куди нам здається найкраще для мене. Матвія 6 розділ закликає: Шукайте перше все Божого царства, і його праведності, а все інше додасться вам. Що це може означати? Це означає, що я маю ставити Божу волю, Боже царство, Божі. Божі стандарти на перше місце свого життя, і тоді мої потреби теж будуть задовільняти згідно з його задумом, згідно з його планом. Коли ми приказуємо Богу в молитвах робити одне, друге і третє, я думаю, на жаль, це демонструє для мене особисто, для оточуючих, хто є головний в моєму житті. Я, Бог це мій слуга, друзі це мої слуги, дружина, батьки це всі ті, хто мають послуговувати мені. І коли я по причині своїх бажань, своєї такої, знаєте, впертості, а, причому гріховно їх втрачаю, це признак небезпечної дороги, і варто зупинитись, оглянутись і подивитись, куди мене приведуть мої оці а, моя, моя ця впертість і оці пожадливості, які є часто, як я назвав, а, причинами, причинами, можливо, навіть прихованими, але причинами конфліктів і а, такого, таких сварок. Далі тут Яків закликає нас до любові. А, або він навіть не просто до любові, а він протиставляє певні речі. Четвертий вірш, він говорить, цікаво, він так тут поєднує, дуже цікаве слово використовує. Перелюбники і перелюбниці. Хіба ви не знаєте, що любов світу це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. <кій> що має тут на увазі Яків? Яків називає перелюбниками тих, хто віддає перевагу світу над Богом. Що це означає? Для мене світ тут символізує систему цінностей. Яка зосереджена на матеріалізмі, егоїзмі та прагненні популярності, а, але не на Божих принципах? Коли я обираю світські цінності, то неминуче віддаляються від Бога. Люб, любити цей світ а, це знаходити задоволення у тому, що відволікає нас від усього духовного життя. Практично таким чином ми можемо дати відповідь для себе і розставити так тут пріоритети. Яків звертається до своїх братів і сестер і говорить, якщо ви любите більше систему цього світу, то ви стаєте автоматично такими ворогами Бога. І пам'ятаєте, з чого ми почали? Від чого він каже, звідки між вами ворожнеча та сварки? Тобто тут десь він трошки дає відповідь. Він говорить, є дві системи цінностей. Система цінностей Божих – це, можна сказати, 10 заповідей. Люби Господа Бога Твого, шануй його всім серцем. Люби ближнього, твоє самого себе, не кради, не вбивай, не чини перелюбу, не говори брехливого свідчення проти свого ближнього, не бажай там майна свого ближнього. Потім там шануй батька, батьків і маму. Тобто, всі ці заповіді вони певним чином регулюють цінності, цінності, стосунки між людьми. Що пропонує сьогодні система цінності цього світу? Якщо одною такою тезою або коротеньким таким визначенням, поки тобі добре, воно того варте. Ніхто не має коментувати або критикувати твої рішення, твій вибір, ти заслуговуєш на найкраще. Неважливо якою ціною, але ти повинен добратися до вершини слави. І ось всі ці принципи, вони, звісно, що абсолютно не враховують ні Бога, ані людей, які поруч біля тебе. Є тільки ти і твій успіх. Є тільки ти, ти і твоя пиха, твоя гордість, твоя самотака задоволеність, і це прагнення популярності, воно якраз може і бути причиною, чому Бог не відповідає на мої молитви, чому моє оточення я з усіма пересварився і ні з ким не спілкуюся з усіма воюю, тому що в серці моєму мною керує якесь гріховне, ненормальне бажання досягнути всього. При цьому не дивлячись на те, що я можу втратити, досягаючи того чи іншого. Тому любов до світу це ворожнеча проти Бога, тут Яків так говорить. І він тут говорить не про любов до там, не знаю, майна, яке Бог тобі дав можливість мати. Ні, він говорить про систему цінностей. Якщо хтось ніхто не бачить, роби. Якщо всі так роблять, і тобі так можна, тобто ви розумієте, про що йде мова. І Яків тут говорить. Система цінності цього світу приведе тебе до, до руйнації, до такого знаєте, спустошення і саморозчарування, врешті, тому що я думаю, кожен з нас так чи інакше в тій чи іншій ситуації, особливо коли ми в ситуації, де проти нас поступили несправедливо, ми б хотіли цю справедливість стосовно себе. Чому такий несправедливий світ? І ми там можемо апелювати до різних до різних людей або різних інстанцій. Але коли питання до нас особисто, то ми, ну, начебто, себе виправдовуємо і виправдовуємо свою неправильну поведінку або свої неправильні вчинки, дії, слова, яким чином, і, як і тут говориться, певна безкомпромісність, любов до Бога буде таким відповіддю системі цього світу. Я люблю Бога, тому я не роблю одного іншого, другого, третього. Я люблю і шаную Бога. Тому в мене немає заздрощів, що в когось там є щось більше або краще, ніж у мене. Я задоволений тим, що в мене є, і я за це дякую. У Івана 2.15 написано: не любіть світу, ані того, що у світі. Хто любить світ, в тому немає любові. Отця ось таке цікаве звершення. Це нагадує нам. Або мені особисто, що справжня любов до Бога не допускає зв'язку з цінностями цього світу, які суперечать Божій волі. І тут дуже важливо, друзі, щоб ми зробили невеличку паузу і для себе здали запитання: я молюсь і іноді хожу в церкву і дивлюсь там іноді в небо, тому що там той, хто відповідає тільки на мої молитви, там. Моя е, така, знаєте, волшебна паличка. Чи там справді мій найкращий друг, мій Господь творець і мій Спаситель? Ось це дуже важливо розрізнити і зрозуміти, тому що система цінностей ми не можемо жити двома якби стандартами. З одної сторони ми любимо Бога і робимо все правильно. А з іншої сторони, ми хочемо жити як нам хочеться, і отримувати від життя максимально як нам хочеться, і нічого за це щоб нам не було. Це така компромісність, вона е, обов'язково буде покарана в першу чергу Богом, і в другу чергу, я думаю, таким певним ну, розчаруванням життя. Далі, Яків тут дуже чітко пише, ми бачимо це продовження віршів. Е, П'ятий, шостий вірш. Чи, не, чи ви думаєте, що писання даремно каже: прагне до заздрощів той дух, який оселився в вас, та більше дає благодать Бог через те й говорить, бо гордим противиться, а покірним дає благодать. Яків тут дуже чітко, до речі, це одна з причин, чому я дійсно люблю слово Боже, Біблію, бо вона дуже практична і прямолінійна. Тобто Яків тут не намагається якось акуратно донести до людей, що в вашому серці там щось неправильно, треба щось з цим робити. Він тут називає це неправильним духом. Він каже, прагне прагне до заздрощів той дух, який оселився в вас. Він, начебто, тут так цікаво розділяє, він розділяє тут людину з тим, що ця людина робить. Він каже, людина це. Певний э, певний будиночок, в якому поселився цей дух, і э, є можливість, про що це говорить? Що є можливість від цього позбутись. І як від цього позбутися, це якраз наступний такий елемент. Але, друзі, якщо ви відчули до цього моменту у вашому серці, що ці ворожнеча, війни, заздроші, які породжують ці причини конфліктів, але вони потаємні, це трошечки чи не трішки, але про нас, про вас, то можливо, варто задати собі запитання, що мені треба зробити. І ось Яків тут відповідає. Та більшу дає благодать через те, що Бог гордим противиться. А далі, тож підкоріться Богові сомий вірш, підкоріться Богові, протидійте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас, очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні, журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Дуже непростий текст, дуже такий е, категоричний радикальний текст. Але я думаю, саме так іноді треба виганяти з нашого життя ворога. Так само, як зараз ми на країна, яка воює, і ми десь в якихось моментах не маємо. Милосердя. Чому? Тому що ворог прийшов атакує, вбиває, руйнує, і нам приходиться бути теж принциповими радикальними, щоб вигнати його з нашої, з нашої території. Щось подібне тут говорить Яків, і що він саме говорить: тож підкоріться Богові проти протидійте дияволу, і він утече від вас. І тут є небезпека. Небезпека в тому полягає, що ми можемо хотіти, або іноді навіть намагаємось протистояти дияволу без упокорення Богу. І це якраз той момент, або та модель, як це не працює, тобто є тільки один можна сказати, одна формула, як я можу перемогти цей дух, злий дух, який посолився, тобто цього сатану, який постійно заздрість, постійно незадоволений, постійно. В адрес Бога ремствує, що він добріший до інших, чим до мене. І ось оці всі конфлікти, оці всі причини моїх сварок і ворожнечі, вони десь є в моєму серці. І тут відповідь Якова дуже чітка. Тож підкоріться Богу. Покора Богу, це дуже непроста штука, е, смирення можна сказати. Смирення, і для мене це такий стан серця, коли я визнаю свою обмеженість і повну залежність від Бога або повну залежність від батьків. Наприклад, дитина, вона смиряється тоді, коли вона пробує, пробує, пробує 20 разів. В неї не виходить, вона падає, вона набиває собі шишки там чи ще щось з неї стається. Хотілося б, щоб не щось серйозне. Але тоді, в момент, коли вона просить, «Тату чи мамо, допоможи мені. Це признак того, що вона усвідомила свою неспроможність. І щось подібне відбувається в дорослих людей. І Бог, е, Бог за це, він не проти цього. Він говорить: я хотів би бачити ваші смирені серця, тому що ви намагаєтесь протистояти дияволу, який сильніший за вас в сто разів. Але при цьому всьому ви не хочете наближатись до мене, не хочете покорюватись мені. А це основна умова. Тобто, смирення це не про приниження себе. Але про усвідомлення, що всі мої сили та мої таланти це дар від Бога і моє покликання використовувати їх для нього. Коли я смирений, я не прагну першості, я не вимагаю довести свою значущість або значимість перед кимось, а сприймаю себе так, як бачить мене Бог. Як і нагадує, що Бог противиться гордим, адже вони намагаються бути незалежними і самодостатніми. Ось ключова проблема. І оце ті причини, друзі, приховані причини конфліктів. Незалежність, самодостатні, найкращі, успішні на вершині слави, натомість смиренним Бог дає благодать і підтримку. Тобто смирення це стан серця, коли я визнаю свою обмеженість і повну залежність від Бога. Як і говорить, що успіхом. Або результат такої відповіді рішення, рішення відсутності конфліктів між нами, людьми, може бути смиренне серце перед Богом. Господи, навіть те, що я маю, це твій подарунок. Я не знаю, чи правильно чи ні, але іноді, коли мене запитують, мої друзі чи знайомі, як твої справи, я практикую одну відповідь і вважаю, що досить вона правильна для мене, вона правильна, бо вона мені нагадує певні, певні принципи мого життя. І коли мене питають, як твої справи, я часто кажу, набагато краще, ніж я заслужив. По Божій милості. І це для мене це правда, друзі. Я не вважаю себе, що я досягнув всього розуміння життя і духовного стану, ні, духовної зрілості. Але я розумію, що на тому етапі, де я зараз є, і як Бог мене проводить, мої справи дійсно набагато краще, ніж я заслужив. І я дякую йому за його милість. І це не намагання, знаєте, бути якимось таким супердуховним, якоюсь душнілою. Ні, це просто а, усвідомлення того, де я є, ким я є, і що це все Бог. І я йому за це дуже завдячую. Тому Яків тут відповідає: тож підкоріться Богові. Якщо ти не знаєш, як це робити, можливо, ти перший раз про це чуєш, почни з молитви, почни казати, Господи, я відчуваю цю ворожнечу, Я бачу, що в мене є оце десь конфлікти всередині себе ці потаємне життя. Можливо, те, що він говорить ворожнеча і війни, і така конфлікти з іншими людьми. Відповідь ми бачимо, що це наше таке життя, от наші побажання, які всередині нас нами керують, і які нас мотивують і стимулюють до якихось вчинків і дій. Проблема в тому, що не всі ці бажання є гріховними. Питання проблема в тоді вони стають гріховними, коли ми ігноруємо Божу волю і взагалі Божу думку, бо найперше Боже царство треба шукати. І проблема в тому, коли ми не дивлячись на людей, на ціну, яку придеться заплатити. А можливо, стосунками, можливо, ще чимось, ми все одно до цієї цілі хочемо йти. Тобто тоді це стає гріхом і проблемою. Коли я читаю до Филипянам другий розділ, третій, четвертий вірш, там написано так: не робіть нічого з суперечки чи марнославства навіть. А в покорі вважайте один одного вищим за себе. Нехай кожен дбає не тільки про себе, а й про інших. Я розумію, що смирення веде до дбайливого ставлення, до інших без суперництва та егоїзму. Отже, як тут таку. Формулу, таку, такий еликсир нам пропонує стосунків, щоб не було ворожнечі, щоб не було заздрощів, війн і конфліктів. Нам треба вийти на світло один перед одним, бути максимально щирими і відвертими, називати зло, зло злом, гріх, гріх гріхом, компроміси компромісами. А, а, з з, з однієї стосунках з іншими. З іншої сторони, він говорить: дуже важливо, щоб ваш погляд на себе і на Бога, і на молитву був не кривим. Ваша молитва повинна бути. А... З позиції Боже, яка є Твоя воля, а не мої тільки бажання. Наша любов до світу або боротьба з гріхом повинна починатись з наближення до Бога, а не зараз я встану і поборю все, бо я сильний. І один з ключових таких моментів, кроків, якраз в цьому подоланні всієї цього ворожнечі, це смиренне серце, розуміння, ким є Бог, і розуміння ким є я. Це дуже важливо. І ось ми якраз підходимо вже до завершення, сьомий вірш, сьомий, восьмий і дев'ятий, він так і пише: наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас, яка обітниця крута. Очистіть руки, грішники, і очистіть серце двоєдушні. Двоякі люди. Тут він говорить, але дуже сильне побажання. Він говорить: наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Мабуть, я би сказав приблизно це таким чином. Бог вже близько, іноді ми віддаляємось своїм чинками, своїми бажаннями, своїми якраз потаємними життями або потаємними бажаннями, якимось пристрастями, на які точно не можемо молитись, просити в Бога, бо знаємо, що Він таке не благословляє. І тому нам треба наблизитись до Бога, і він вже ось тут, близько, і він наблизиться до вас. А далі, як і закликає, очистити свої руки грішні і очистіть серця свої двоєдушні. Тобто тут момент. Проблема не ззовні, він говорить. Проблема не в бозі, навіть не в людях, які зовні нас, не в тих обставинах, які ми потрапляємо. Проблема нашої реакції, нашої поведінки в тих чи інших обставинах. А наша поведінка і наша реакція пряме свідчення нашого стану, нашого серця. Це варто розуміти і варто усвідомлювати. Тому Яків закликає нас протистояти дияволу. Для мене це означає свідомо відкидати спокуси, які можуть відвести вас від волі Божої. Не дозволяти страху чи спокусі керувати мною. Він також обіцяє, що диявол утече, якщо ми будемо чинити опір, але опір в дуже цікавій формі наближення до Бога. Пам'ятайте, Біблія говорить, що немає нічого світлого або немає нічого спільного у світла і темряви. Тобто, чим більше... В кімнаті світла, тим менше там темряви. Це логічно. Так само в нашому житті. Чим ближче я до Бога, тим менше зла в моєму житті, і тим менше сили і влади має це зло в моєму житті. Яків також говорить, що Бог обіцяє, що диявол утече від нас, якщо ми будемо чинити цей опір і наближення до Бога, і цей заклик до духовної боротьби. І е, важливий нюанс або умова цю боротьбу духовну можна і потрібно вести тільки в співпраці з Богом. Самостійно не вийде. Самостійно ми безсилі. І ось тут дуже важливо це розуміти, усвідомлювати. Я знаходжу підтвердження цим словам в Пістані до Єфісянам, це теж текст Біблії, шостий розділ, написано так: зудягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявола. Апостол Павло в цьому тексті закликає церкву людей, які говорять: ми усвідомлюємо, що існує Сатана. Темний світ, гріховний світ, і я, як людина, яка любить Бога, шанує його слово, хотіло би протистояти. То він каже, є певна така, такі обладунки цієї війни, і він там перераховує. Як він говорить, це меч духовний, що є словом Божим, це шолом спасіння, це є броня праведності, це є щит віри. І ось таким чином він закликає нас протистояти оцим от внутрішнім, внутрішній боротьбі, яка є спочатку всередині. І потім ми очевидно бачимо, що спочатку боротьба всередині, а потім вона виявляється ззовні в стосунках з Богом, в стосунках з самим собою і в стосунках з людьми, які нас оточують. Отже, друзі, декілька на завершення практичних нам побажань і практичних таких застосувань. Перше пересмислювати свої бажання. Дуже важливо, щоб ми мали. Чітке розуміння того, чого ми насправді хочемо. Бо, як виявляється, ми не завжди свідомі особисто того, за чим ми в погоні. Пам'ятаєте, такі є кінострічка в погоні за щастям. І як на мене, більшість з нас, людей, саме в такому стані. Ми біжимо, ми напружуємося кожного дня, але ми в пошуках щастя. Іноді це щастя дуже того вартує, а іноді воно може бути, знаєте, смертоносним. І нам варто переосмислити свої бажання у нашому щоденному житті, або в своєму, можу навіть сказати, в своєму щоденному житті. Я намагаюся ставити собі навіть запитання, чи є мої прагнення, мої бажання, мої прагнення догодити Богові більше, ніж там отримати щось того, що я дуже сильно хочу, чи не зосереджені мої бажання лише на тому, щоб задовольнити моє его, або можливо мене виставити на, на, на п'ятистал якоїсь похвали. І ось цей самоконтроль, самоаналіз він насправді мені дуже сильно допомагає уникнути такої надмірної е, прив'язки до самого себе і оцих речей, які начебто тимчасово приносять задоволення. Тому моє побажання всім вам переосмислити свої бажання. Друге, це молитися з правильними намірами або молитися з правильними акцентами. Молитва, хтось сказав дуже класно, це не е, молитва не готує нас до серйозної справи або до великої справи. Молитва і є великою справою. В молитві з Богом обговорити свої бажання, свій, свій стан речей. Під час молитви я особисто стараюся не тільки просити, але й дякувати, а також шукати розуміння Божої волі, ставляючи його цілі на перше місце. І тоді я знаходжу справжній мир, я е, знаходжу близькість в стосунках з ним. І коли зустрічаються з різними випробуваннями і спокусами, тоді легше з ними боротись і е, їх пере, проходити. Третє таке побажання для нас. Це випрацьовувати в собі смиренне серце і такий миротворчий характер. Смирення дозволяє мені бачити інших так, як їх бачить сам Бог. Смирення допомагає мені бачити самого себе. Смирення допомагає мені бачити милість Божу до мене кожного дня і благодать, яку він являє. І це спонукає мене до вдячності. Чому миротворчість? Тому що коли я сам смирений. Коли я дякую Богу за все, що я маю, і вважаю, що все, що в мене є, це його милість і благодать, не мої заслуги. Я випрацьовую цю таку рису в житті інших людей. Я мотивую їх до вдячності, я мотивую їх до аналізу життя і вдячності за те, що ми і так отримали, і маємо більше ніж могли би отримати або заслуговуємо. Тому в цьому всьому підбадьорення мати смирення і миротворчість, таку. І четверте, протистояти спокусам, наближаючись до Бога. Є велика небезпека, коли ти і я. Ми захочемо протистояти дияволу потужній силі духовній самостійно. Більше того, я гарантую, що ні ти, ні я ми не зможемо вистояти в, цьому, в цій боротьбі. Диявол набагато сильніший, хитріший, ніж ми можемо собі це уявити. Він обманув самих перших людей, які знали тільки Бога, ідеальний едемський сад, і більш нічого. І він обманув їх тоді. І недаремно Біблія називає диявола батьком брехні, тому нам треба на це зважати. І пам'ятати про те, що протистояти йому самотужки просто не вийде, і вже одна ця думка є небезпечною і, можливо, початком маленького або великого падіння. Тобто, важлива порада протистояти спокусам, наближаючись до Бога, це єдиний алгоритм, який може спрацювати. Щодня я стикаюся зі спокусами, думаю, так само, як і ви. І успіх у їх подоланні залежить від моїх близьких стосунків з Богом. І я можу переконати вас і можу, на жаль, засвідчити, що тоді, коли в мене не виходило, тоді, коли я потрапляв в пастки спокуси, це були саме ті дні, коли я вважав себе сильнішим духовно, ніж вчора. Коли я говорив собі сьогодні, в мене вийде. Саме тоді це були моменти падіння. Молитва читання Біблії і перебування в його присутності це ті духовні інструменти, які дають мені силу протистояти негативному впливу світу і цінності цього світу. Тому, друзі, як на мене... Цей текст з Якова нагадує мені і всім нам, що лише смиренна та смирення та близькість до Бога здатні принести справжню свободу і мир як в нашій душі, так і в стосунках з іншими. Отже, сьогодні я хотів би нам всім побажати, щоб ці причини або приховані причини наших конфліктів були виявлені. Найкраще як ми можемо здолати будь-який гріх, це винести його на світло. Цього нам бажає Яків, цього нам всім бажаю. Я нехай Бог нам в цьому допоможе. До скорих зустрічей з Богом.